Україна готується до відновлення руху міського та приміського пасажирського транспорту. Відповідне рішення днями ухвалив Кабмін. Із 22 травня маршрутки, автобуси і тролейбуси мали повернутися до звичайного графіку роботи. Але станом на 15-ту годину у Дніпрі цього не сталося. Громадський транспорт продовжує працювати за спецперепустками та із дотриманням протиепідемічних заходів. У салон не пропускають без масок і рукавичок. У міській раді чекають на відповідне рішення профільної комісії. Тільки після цього весь рухомий склад повернеться на міські маршрути без спецквитків. Не говорять точно, коли буде. Утро, сьогодні утром сказали, по спецпропускам, без змінень, возимо, як возили, сидячі місця по спецпропускам. И с удостоверением личности. Теперь опять ввели, сказали, нет, отбой, мол, опять по пропускам. Так что мы понимаете, выполняем то, что нам начальство сказало. Люди розповідають, не дивлячись на те, що інтервал руху транспорту невеликий, дістатися місця призначення досить важко, особливо, коли пересуваєшся на дальні дистанції. Терпіння та розуміння у містян закінчується. Деньте перчатки. Так, все, мужчина, у вас перчаток нет, все. Та пішов ти, знаєш куди, придурок. Тяжело. Вот смотришь, как бабулечка старенькая с сумочками по 3-4 остановки до дома доходит и обратно в ВТБ. Это ужасно. Вот скорее бы отменили.